На годиннику 20:30 до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Чи є у Черкасах охочі вакцинуватися від грипу та що для цього потрібно? Рецепт від лікаря. Ми видаємо вакцину, холод, сертифікат і все. Як черкаські школярі на один день стали депутатами та які питання порушували? Кожна з комісій готує по 5 запитань, які вони розкривають, а пізніше ще пропонують вирішення. Популярну аудіоісторію міста створюють черкаські гімназисти. Де її можна почути? Я дізнався більше того, що знав, і ті ж самі прямокутні квартали, і водосховище, і Черкаси-2. Двійко коней змінили життя черкащан. На що люди зважилися заради порятунку тварин? Попередній господар здав нам м'ясо, і ми її у м'ясника відкупили. Сто 120 людей вакцинували в Черкасах від грипу протягом останнього місяця у 4-му міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Це на 20 осіб більше, ніж за такий час минулого року, розповіла сімейна лікарка Анастасія Коваль. Вакцину люди купують за власні гроші. Що потрібно, аби пацієнту зробили щеплення, розповість Дар'я Шевченко. На прийом до свого сімейного лікаря прийшов Владислав Капуста. Сьогодні він хоче зробити щеплення від грипу. Що потрібно для того, щоб отримати вакцину від грипу? В першу чергу треба ваше бажання. Особливо ніяких вимог не треба, якщо ви себе нормально почуваєте. Ми проводимо ваш огляд, ви підписуєте інформовану згодою. Хлопець розповідає, що вакцинується від грипу вперше. У мене брат, вивчився на медика, він зробив цю вакцину і порекомендував мені. Я подумав і вирішив, що все-таки так, потрібно її зробити. Вакцину хлопець купує в аптеці. Фармацевт Юлія Молчанова зазначає, щоб отримати препарат, необхідно мати рецепт від лікаря та спеціальну сумку-холодильник. Її дають в аптеці в тимчасове користування. Рецепт від лікаря. Ми видаємо вакцину, холод, сертифікат і все. А для чого потрібен холодильник для цієї вакцини? Підтримує температуру від 2 до 8 градусів. І на протязі максимально 2 годин вистачить людині дійти, зробити прививочку і повернутися. Щеплення хлопцю роблять у маніпуляційному кабінеті. Медсестра Ольга Ющенко перевіряє препарат. Термін придатності до 20-го року. Ну, я тут записую всі, як називається вакцина, і серію. Мені не больно. Татуїровку больніше бить. На місці кольчика може бути реакція, може почервоніти, припухнути, гарячий на дотик може бути. Ну це днів 3-4 все проходить. Ольга Ющенко додає, щодня від грипу вакцинується від 5 до 10 осіб. Щеплення роблять для профілактики захворювання. Зі слів сімейної лікарки Анастасії Коваль, вакцинуватися потрібно впродовж осені та зими. І додає, щеплення від грипу не можна робити, коли в людини підвищена температура та якщо вона має алергію на курячі яйця та м'ясо. В першу чергу люди, які контактують з людьми, тобто це там лікарі, вчителі, працівники в торгових центрах, які спілкуються з великою кількістю людей, безумовно. Це мають бути вагітні жінки та діти, тому що вони в зоні ризику і також люди з хронічними захворюваннями. Вакцинація проти грипу належить до рекомендованих та відсутня у національному календарі щеплень, зазначає Анастасія Коваль. І додала, препарат діє протягом року. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Понад півтора року в аварійному будинкові у місті Тальне протікає дах, розповідав Суспільному місцевий житель Микола Щур. Покрівля ввалилася торік у квітні, її залатали коштом міськради та об'єднання співвласників будинку. Капремонт не зробили. Хто має його робити та чи безпечно зараз проживати у будинку, дізнавалася Тетяна Недбайло. Ось на цих кадрах ви бачите, який вигляд мала покрівля тальнійського будинку торік у листопаді. Дах обвалився після дощу навесні. Місяць тому покрівлю частково відремонтували, але зі слів мешканця будинку Миколи Щура, дощова вода все одно потрапляє у квартири. Бо вони так положили жесть з боків, отаку, а там взяли цим його забризали, воно полопало оцього. І воно затікає туди і тече у квартири, тече вода сірівна. У квартирах на 5-му поверсі відстають шпалери та штукатурка, розповідає мешканка будинку Олена Щур. Дивіться, тут ще тверде, сюди не поступала, видно, вода. А подивіться сюди, тут ось гляньте, подивіться,
тут все пожималося, все абсолютно сипеться. Ми його вже ліпили, вже його нема куди ліпити. І воно текло не звідти і все сюди. Стеля в кімнатах пожовкла. У квартирі запах цвілі, тому вікна постійно відкриті на провітрювання, говорить жінка. Хоч кришу залатали, а все рівно волога просочується. Тому що видно по цих п'ятнах, які на стелі, що вони збільшуються. І з кожним разом. Це ще дощів не було, ще зими немає, ще сніг. Сніг буде ще на горі. У під'їзді стіни також пожовкли та потріскалися. Оце тут воно текло, бо облушували аж до першого етажу, бо текла вода, туди такого текла. Ну, це ми оце десь 2 неділі його зашикотурили, але дощик маленький прийшов, це воно почало знову плями виділяти жовті ці плями. Мешканці зверталися за допомогою до міської влади. Коштів на капремонт звідти не спрямували. Олександр Карман, спеціаліст із питань надзвичайних ситуацій та Львівської міськради, говорить, що дах будинку завалився через безвідповідальність мешканців. Не проводилися ремонти, поточні ремонти даху. Це м'який дах, він розрахований близько на кожні 2 роки. Треба перестеляти рубероїд, заливати смолою. Що виконується в тих організаціях, це, звичайно, коштує коштів. Перший і четвертий під'їзд такі роботи виконували. Збирали гроші між собою, своїми силами, чи наймали людей, я не можу сказати. Другий, третій економили гроші. Нині ремонт будинку має зробити міська влада, каже Олександр Карман. Додає, коштів на роботи, а це 2 мільйони 700 тисяч гривень, у місцевому бюджеті немає. В облдержадміністрації пояснили, ремонт мають робити за рахунок держсубвенції або співфінансування із бюджету об'єднаної територіальної громади та ОСББ. Логічне вирішення питання цього – це коли саме ОСББ буде брати кредит на всю суму 2 мільйони 706 тисяч. Із них по умовах теплих кредитів постанова уряду, урядова постанова, урядова програма буде відшкодуватися лише за матеріали і лише 40% суми матеріалів. По програмі, по умовах проєкту на матеріали передбачено 1 мільйон 120 тисяч. Відповідно, відшкодування суми 40%, можливо бути там за умови від 40 до 70, близько півмільйона. Все інше ляже на плечі жителів ОСББ. У будинку 60 квартир. Чи готове ОСББ брати кредит, ми спробували дізнатися у голови об'єднання. Двері її квартири ніхто не відчинив. По телефону вона відмовилася спілкуватися з журналістами Суспільного. Ну, по телефону я взагалі не хочу общатися, ну, спілкуватися, скажімо так, правильно. Чому? Ну, бо не хочу, бо воно все це ви записуєте, і тоді я не хочу по телефону говорити. Не так давно ми тільки ОСББ вступили, то цих коштів, ясно, що замало, бо їх треба було збирати ці кошти раніше. А як тепер, за рік-півтора, то ОСББ та нічого не поможе. Олександр Карман додає, проблему необхідно вирішувати якнайшвидше, бо є загроза руйнації усього будинку. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Депутати Черкаської міської ради на один день поступилися робочим місцем школярам. Захід приурочили 30-й річниці підписання Конвенції ООН з прав дитини, розповів Суспільному директор Департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Сергій Воронов. Про які проблеми говорили школярі та як пропонували їх вирішувати, Юлія Норовкова розкаже. Лідери учнівського самоврядування шкіл Черкас на сесію збираються о 10-й годині. Спочатку реєструються і обирають секретаря. Ним стає Андрій Кривко, голова учнівської міжпарламентської асамблеї. Всі учні будуть грати роль депутатів та задавати необхідні для них питання та формувати рішення, які задовольняють першочергу молодь. Та пізніше на базі цієї дитячої сесії міської ради ми покажемо депутатам, що справді необхідно учням. Наразі у нас є 5 комісій та секретаріат. Кожна з комісій готує по 5 запитань, які вони розкривають, а пізніше ще пропонують вирішення до цих запитань. Третю спеціалізовану школу на сесії представляє Владислав Босенко. Каже, учні цього закладу освіти готували питання, що стосується екології міста. Приклад, це те, що ми вже 2 місяці боремося за це, щоб в Черкасах виділили землю для сміттєпереробного заводу і щоб Черкаси так само прийшли на 100% ВДЄ.
Від комісії гуманітарної політики спікер Юлія Бухал розповідає, що пропонуватиме. Одна з проблем, яку ми піднімаємо, це ментальне здоров'я підлітків. Задля вирішення цієї проблеми ми пропонуємо, тобто запропонуємо на сесії створити центр молодіжний, особливістю якого буде допомога молоді для молоді. Тобто самі діти та студентська учнівська молодь будуть допомагати вирішити життєві проблеми своїм однолітком. Депутатські крісла школярі зайняли вперше, говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов. Каже, у такий спосіб діти дізнаються, як працюють депутати міської ради. Ми хочемо зробити такий молодіжний учнівський парламент дорадчим органом для того, щоб прийняті питання якраз на цих зібраннях передавалися на депутатські комісії, можливо, навіть виносились на розгляд сесії Черкаської міської ради. У всьому світі проходять подібні такі дитячі сесії. Я вважаю, що це дуже важливо, адже кожна дитина має можливість спробувати себе в ролі відповідальної особи, чи на ролі депутата, чи чиновника. Андрій Кривко додає, школярі сподіваються, депутати міської ради дослухаються до рішень, які ухвалили на дитячій сесії. Юлія Норовкова, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Аудіоісторії про Черкаси створюють учні міської гімназії номер 9. У шкільній студії звукозапису за мікрофоном і в наушниках семикласники ведуть розмови про архітектуру та інфраструктуру обласного центру. Зі слів кураторки проєкту Ірини Завіновської, мета аудіозаписів – популяризувати історію міста. Де можна їх почути, Ольга Кудляр розповість. Наушники не знімаєте до моїх команд? Дивитесь на мене? Останні приготування і звукорежисер натискає на рек. Готові? Поїхали. Ти пам'ятаєш, як раніше називалася головна площа нашого міста? Зараз вона соборна. Ні, вже навіть не згадаю. 12-річний Іван Соболєв разом із однокласницею записує перший фрагмент циклу історій. Я дізнався більше того, що знав, і ті ж самі прямокутні квартали, і водосховище, і Черкаси-2. Раніше було створено запасне місто Черкаси. Наприклад, коли напали на перше, то ми могли переселитися на інше. Звукорежисер Юрій Тетьора розповідає, такий досвід важливий для дітей. Це можливість спробувати себе у ролі диктора, відчути атмосферу створення звукозапису. Не ставимо їх на другорядний якийсь стан в плані того, що вони діти. Тут, я ще раз повторюю, вони артисти. Ми стараємося спілкуватися з ними на мові артистів. Семикласники самостійно шукали інформацію в інтернеті та книгах. Потім дібрані тексти редагували, каже кураторка проекту, вчителька історії Ірина Завіновська. Це мала бути легка інформація, доступна, не обтяжена цифрами, подіями, датами. І таким чином діти, долучившись до цього проєкту, мали можливість самі ближче познайомитися із історією міста і допомогти нашим городянам. Історії планують транслювати у одному із торговельних центрів міста, додає Ірина Завіновська. На думку дикторки, семикласниці Дар'ї Орловської, містяни звертатимуть увагу на такі аудіорозмови. Я сама інколи звертаю увагу, коли мені цікава тема, а я думаю, що іншим буде цікаво почути щось нове про Черкаси. Я в студії така ж сама, як я в житті. Зі слів Ірини Завіновської, почути аудіозаписи в торговельних центрах Черкас можна буде у грудні. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Двоє врятованих коней Мілан та Зіра живуть в обійсті черкащанки Наталії Штоль у селі Вергуни під Черкасами. Для них сім'я жінки-самотужки споруджує стайню. Як коні потрапили до Наталії та на якому етапі будівництво, Юлія Норовкова розкаже. Зірочка до нас потрапила, вона взагалі її попередній господар здав на м'ясо, і ми її у м'ясника відкупили. Мілан, його привезли до коней в табун. Табун – це якби скупчення коней, де вони самостійно, в них свої правила. Головний жеребець, який водив табун, він його методично кожного дня бив. Кусав до дуже таких кровавих ран. Заради цих двох тварин, 14-річного Мілана та 8-річної Зіри, розповідає Наталія Штоль, 4,5 роки тому вони разом із чоловіком переїхали з міста до села Вергуни.
Мрія з дитинства була дуже велика. І мати коня, і спілкуватись постійно з кіньми. Але питання в тому, що це дуже фінансово таке затратне діло. І я не знаю, чи наважилась би я на це, якби не ситуація того, що треба було, ну, як скажемо так, допомогти тваринам покращити їхнє життя. Тут подружжя власноруч зводить стайню. Найголовніше зараз, додає Наталія, облицювати будівлю деревом, аби був захист від вітру. Важливо, каже жінка, також обладнати роздягальню для людей. В неї запитується вода, і без того, що тут буде вода, сюди немає сенсу переводити коней, бо нам доведеться як на день по два, по три рази бігати по спуску з водою. Це не є нормально, навіть це фізично неможливо. Хоча вже, якщо чесно, трішечки втомилися і морально, і фізично, і фінансово, тому що я не думала, що стільки коштів треба буде на те, щоб побудувати таку невелику конюшню. З матеріалами для будівництва конюшні допомагають охочі, розповідає Наталія. А доглядати за тваринами – волонтерки, які вже стали подругами. Коней вигулюємо, можу там трохи допомогти по конюшні, десь щось прибрати, позаніматися з кіньми. На моєму досвіді є облаштування конюшні, тому що моя минула робота була зв'язана з тим, що я бачила, як це все відбувається, тому я знаю, наскільки важко побудувати конюшню, наскільки це фінансово важко і наскільки це фізично важко, адже тому що кінь – це тварина, яка потребує особливого догляду. Добудувати конюшню необхідно до холодів, додає Наталія, щоб узимку тварини не мерзли та жили у комфорті. Юлія Норовкова, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. 15 золотих, 20 срібних та 23 бронзові нагороди всеукраїнських та обласних змагань у сезоні 2019 здобули черкаські веслувальники на байдарках та каное. Про це журналістам Суспільного розповів тренер дитячо-юнацької спортивної школи з веслування Микола Пляшечко. Нині його підопічні проводять останні тренування на воді та готуються перейти до зали. Про свої цьогорічні перемоги вони розповіли нашій Олені Нечитайло. Щодня на воду виходить 15-річний Микита Буря. Хлопець розповідає, у цьому сезоні разом із партнером у двійці здобув золото на дистанції 3000 кілометрів. Це було моє перше місце на чемпіонаті України. І це були самі незабуваємі спогади. Що в той момент відчував? Радість, перемогу. Напевно, словами так не передати емоції, які відчували на фініші. За цим результатом йому присвоєно кандидата у майстри спорту, додає Микита. Дуже важливе, оскільки це дає далі в майбутньому до чого йти. Це вже передостанній крок до майстру спорту, а вже далі там йде міжнародні змагання. 18-річний Алан Мамбетов розповідає, останній сезон змагався серед юніорів. У наступному році виступатиме у категорії чоловіки. Він буде дуже важливим, тому що це перехід і треба вилежитися на всю, тому що ти виступаєш вже з дуже опитними і дорослими людьми, і всю зиму треба в залі попрацювати дуже добре, і чим раніше вийдемо на воду, тим буде якісніший результат. 14-річний Костянтин Грицай розповідає, чим цьогорічний сезон запам'ятався для нього. Цілком найпродуктивніше змагання було в місті Дніпропетровське. Ми там старалися, на длінні щось пішло не так, але на 200 ми постаралися і заїхали другі. А перед цим ми ще їздили в Київ і там заїхали перші. В цілому те, що я планував, не так воно все здійснилося, як я хотів. Але діти стараються, діти борються з собою, зі своєю лінією, зі школою, встигають все. Вони молодці, я ними пишаюся. Микола Пляшечко розповідає, готуватиметься до наступного сезону. Зараз у нас такі погодні умови, ближче вже до мінуса ми підходимо. У нас критерії до мінус 5 і все. Або там вітра, дощі, в таку пору дуже тяжко. Якби буває тепло, але вітер, і воно реально тоді вже холодно. То, я думаю, до нового року ми плануємо вже перейти в зал, і місяць-півтора ми в залі, і потім знову будемо на воду. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини середи. Дякую за увагу. До зустрічі завтра о цій порі.